Окно у неба. Символика образов. Перед нами унікальний образ, це образ Матці Божої не свіжуці. Матці Божої, як відомо, Мадонна Сапєгов, так називають спеціалісти з 18 століття. Марія тримає на руках Єсуса Христа. На гэтым образі, як ми бачимо, улада, духовна улада, скажем, таким символічним представленням праз скіпетри. Скіпетр знаходиться у Христа, скіпетр знаходиться у Богородиці. Духовна влада над гэтым светом належить Христу, належить Богородиці. Христос тримає так само книгу, це значить символ ведаў, які могли б допомогти чоловіку прийти до реалій небесних, до збавлення. Тобто веди, добра новина, яка знаходиться у словах, у вченні Христа, ведуть чоловіка до збавлення. І трошки ніжей на коленях представлені конкретні люди, які це збавлення вже досягнули. Ніжей для мене знаходиться святий Францишек. Ми бачимо, що руки його пробиті стигматами. Святий Францишек за милуванням набожно вглядається у обличчя Христа і Богородиці. Ну і так само з другого боку святий Антоній. Варто звернути увагу, що святий Францишек у габіці, так само на гэтым габіці пов'язаний ружанець, це значить, що він особливим чином ушановував Богородицю про своє життя, великою повагою відносився до Богородиці, а його вопратка, і францисканська вопратка коричневого кольору показує на так само харизму гэтага святого і святого Антонія. Це значить, що люди вельми приземлені, люди, які у особливій покорливості, бо коричневий колір на образах і у шатах францишканів, це символ покорливості. Яны з покорливостю служили Христу на землі простими штодзённымі справами, і гэтыя колеры, звярніце ўвагу, яны пераклікаюцца таксама з плашчом Христа, які вельмі рэдкі. Колер, звычайна, плашч Христа павінен быць ці пурпурнага колеру на образах, што азначае царскую уладу, панаванне. Пурпурны колер заўсёды, так як у старажытнасці, вельмі рэдкі колер, вельмі дарагі, таму што з ракушак на сярэдняземным моры здабываўся спецыяльны пігмент, якім афарбоўвалася тканіна, і заўсёды меў у прадстаўленні людзей шляхетнасць, царскасць ці нават колер імператараў. А тут Христос таксама у шаці ці плашчы коричневого колеру, які перекликається зі святим Францишком, з вопраткою святого Францишка, з вопраткою святого Антонія. Тобто, помимо того, что Христос находится в небесах, это свидчит корона и у его на голове, и на голове Богородицы, але так само он вельми приземлений. Христос, сапраўдны Бог, сапраўдны чалавек, вельмі блізкі нам, нашим реаліям, нашай штодзённасці. І гэты карычневы колер на яго плашчу таксама пра гэта сведчыць. Окно у неба. Символика образов.